На Закарпатті є чимало підприємств, які виготовляють різноманітну продукцію та відправляють її за кордон. Але, на жаль, про них знають далеко не всі. У сьогоднішньому випуску ми покажемо роботу швейної фабрики, яка відома у багатьох країнах світу. Тут шиють гардини, штори та навіть собачі ліжечка. Це програма «Один день», тому починаємо. Добрий день. Добрий день. Мене звати Артур. Маріора, головний технолог. Розкажіть, будь ласка, взагалі про саму роботу вашої швейної фабрики. Скільки у вас цехів є, скільки у вас людей працює? У нас два цеха, на якому у нас є 4 лінії. Ми тут займаємося пошивом штор, занавіски, чехли на собачі ліжечка і одяг для собак. І плюс ще робимо палети на магазини. Працюють виключно жінки чи є чоловіки? Є і чоловіки. Що сьогодні буду я робити? Будете шити? Буду шити. Так. Супер. Тобто чоловіки шиють вас? Звісно. Ну, значить, буду один із них. Ну, як ви там будете перший? Прошу за мною. Чоловікам можна навчитися таку роботу робити? Можна, у нас був один чоловік. Що значить був? Ну, він просто був і потім пішов. А, ну, ясно. Я не знаю, що це. Був один, працював і дуже швидко навчився. Угу. Воно не важко, воно не важко. Ці взірці, це для чого? Це, тобто, це тканинку ви будете потім комусь показувати, так? Так, це магазини, вони йдуть на такі, я не знаю, як ролети, я зрозумів. І там вони для зразця, щоб бачили люди, який матеріал їм покупати. Тобто, якщо я ще сьогодні тут спробую зробити і мені не вийде, то не буде проблеми великої? Не буде. Ткань нам треба скласти отак на 2 сантиметри. Ну, я вже привикла, я вже привикла, що ми так із хто на начальному працюють із лінійками. Угу. Ну, я вже практикувалася, мені без лінійки воно виходить. Ну, давайте якось. І дивіться, це витягуєте. І отако, бачите, воно тут вам показує цей, що ви далі від нього не зможете його більше закрутити, там, тому що воно тут має ограничитель. Ну, ви поставте ножку так, щоб ви могли отак і так робити. Ага, все, я зрозумів, так є. Так, ану ж, просто ногою нажимайте, я буду показувати, як спочатку. Бачите? Я буду повільно це робити. Бачите, як? Дивіться. Ну, мені страшно, ви себе не представляєте, як. Я просто воно боюся, щоб зараз. Воно страшно, щоб пальці туди не пішли і так. Давайте ще попробуйте другу сторону. Якщо. Давайте. Ну, давайте, міряйте собі, все там. 2 сантиметри – це як? Боже. 2 у готовому цьому має бути. Має внутрі 2 бути і зверху 2 бути. Тобто, по суті. Ви мені кажіть, коли зупиняться. А знову так склали от. Склали собі, щоб воно до кінця пішло. Ось так от. І все. Ну, я скажу вам, що за пару разів зрозуміти. За день можна навчитися. Технологію зрозуміти можна. Воно не так важко. Я не знаю, як це чоловіки роблять. Ну, це дійсно це жінкам підвласно це все. Саме підприємство відкрили у 2015 році. Будівлю, яка підходила по всім технічним параметрам, знайшли неподалік Мукачева у селищі Кольщина. Зараз у цьому приміщенні, де знаходиться швейна фабрика, воно багато років пустувало, а тепер ви бачите, який тут масштаб. На самому
початку працювало тут тільки 15 людей. Зараз на підприємстві більше 115. І кожен виконує ту роботу, яка йому поставлена. Бачу, зовсім інша робота, не така, як в інших. Угу. Що ви, чим ви займаєтесь? То є шиби, то є жалюзі, угу. Називається. Ми їх скручуємо, приліпляємо до тої ліпучки, лента є, скручуємо і упаковуємо в туби все. Угу. Цікаво досить. Да, ніжно, будемо так казати. Скільки в день ви скручуєте таких рулетів? Коли як? Середньо. Допустим, тут у мене в цій упаковці 120 штук. Ага. І це ви за один день маєте зробити 120 штук? Ні, не за один день. Скільки десь таких можна там, таких штук троє-четверо зробити тубу. Кладеться, бачите, тут якийсь простор такий, угу. І полосочка, оцю угу. Полосочку сюди. Наскільки це швидко потрібно робити? Швидко треба робити. Пальчиками раз-раз-раз-раз. Ага. А так покатати трошки. Не пробувати. Покатати? І так катануть його. Ага. На, катай. Доброго дня. Добрий день. Назвати Артур. Мене звати Вася. Сьогодні у нас різно робочі. Що цікаво мені, от продукція, яка вже виготовляється зверху і так само внизу, як взагалі проходить процес, коли вона пакується вже на відправку? Значить, з другого поверху полуфабрикат поступає сюди, от приносять його в такому виді. Ага. От, потім тут жінка бере кожну одиницю, наклеює такий ярличок. Властіти біля мене. Отак. Так. Тут є температура 215 градусів, регулюється. Не переживайте, не спалите. Не спалю? Не спалите. І так, щоб на цілу довжину воно при температурі приклеїлось. Ну, саме легка робота, напевно, з усіх. Що на перше не тільки одну роботу виконує, а виконує таку роботу, коли якщо немає утюжки, значить є другі операції, на другій операції працює. Так, щоб була без роботи, не буває. Цією машиною з диском обчищаються оці частинки, вирівнюються. Ну, я вам скажу, це досить відповідальна робота. Да. Він так обрізає кожну деталь. Ми ж тут собі піддержуйте, ага. Тому що може в вас втекти. Так, десь тут посередині маєте. Пальці, тому що воно пальці теж не любить. Не може, любить, так? Да, може обрізати. Ось, прошу. Ага. Оце ваша робота. Значить, ви вже на мінеральну воду заробили. На мінеральну воду? Коли попадає на скобу, значить, якщо ніж забивається,
значить, це тут пережимаєте, підостроюєте і далі можете робити. Значить, це обчищений полуфабрикат. Зараз береться сюди на стіл. Дається тут дівчата. Дівчата вже його вішають на вішаки. Після цього, як вони вже навішають на такі вішаки. Коли ця продукція вся вже готова, перевірена, значить, робляться коробки. У нас готова коробка для того, щоб вкласти продукцію. Значить, з кожного виду продукції з артикула мається на увазі, різна кількість стає в коробку. Скільки ви працюєте? Я? З самого початку. З самого початку, тобто з 2015-го, то ви вже майже 4 роки працюєте. Що найбільше в вашій роботі вам подобається? Ну, мені все подобається, тому що я сам швейник з самого початку. Ну ви по професії. Так, мені ця робота по професії. Скажіть, що найскладніше у вашій роботі? Як такого складнішого немає. На кожному участку є свої, як кажуть, труднощі, свої принципи, ну, своя специфіка роботи. А так в цілому все нормально. Тобто так, що ви всюди маєте встигати, я так розумію? Да. Розкажіть, будь ласка, у вас на виробництві працюють тільки з тканиною чи ще з чимось? У нас на виробництві працюють із тканиною, із синтетичною в основному, і штучна шкіра. Скільки працівників задіяно? Чи вистачає взагалі працівників? У нас задіяно 100 працівників. Ну, дуже нам не вистачає працівників. Так як хороших працівників, опитних, відповідальних, ми завжди тим раді. Ви вчите їх якось? Та, ми їх вчимо на операції. Ну, є такі люди, наприклад, що приходять, і їм багато операцій не підходить, бо їм не йде. Ми їх учимо, пробуємо на багатьох операціях, поки в них не виходить. Що найскладніше у цій всій роботі, що є зараз? Нічого складного тут немає. Тут все просто. Просто треба бути уважним і відповідальним. Сам період роботи, відпочинку і понаднормової роботи. От як у вас взагалі це все складається? У нас 8-годинний робочий день. Ми працюємо із 8 до 4:30 вечора. Маємо 3 перерви. Тобто 2 перерви 10-хвилинні і 1 обідню перерву 20-хвилинні. За понаднормову роботу є таке поняття чи нема? Буває дуже рідко. Ну є, ну дуже рідко. Ну є таке, що якісь терміни, щось не виходить у нас, а тоді лишаємо людей і працюємо. А так в основному ми встигаємо, у нас порядок. Я знаю, що ви виробництво, яке робиться, яке працює із давальницькою сировиною. Тобто, от розкажіть про це. Ми співпрацюємо і наші партнери із Румунії. Румуни нам дають саму сировину, подеколи дають і готовий крой. Ну, в основному ми самі кроємо. Комплектуючі деталі дають, замовлення самі дають. І, звісно, готовий вірець, за якими ми можемо робити. І так само з іншими країнами, якими ви співпрацюєте? Ми співпрацюємо лише із румунами, бо через посередників, а вже румуни з іншими країнами світу. Тобто ваша продукція фактично через Румунію розходиться по цілій Європі або по світу? Так, так. Серйозно? Так. Ось так і закінчився мій робочий день на підприємстві «Лембек Дизайн». Хочу підсумувати те, що ми сьогодні тут робили.
Ми і зшивали, ми і скручували рулети, ми так само пакували продукцію, щоб її відправити вже на експорт за межі України. Що цікаво, ця продукція користується великим попитом у Європі і потім розходиться з Європи по цілому світу. Я дійсно вражений тим, що таку кількість продукції виробляють у нас в Закарпатті, буквально декілька кілометрів від Мукачева. І що хотілося сказати, що ці люди, які тут працюють, вони це роблять з посмішкою на обличчі, адже мало хто з них має якусь технічну освіту, саме там по крою, по шиттю і так далі. Це звичайні люди, які просто хочуть і вміють працювати. Я думаю, що ви побачили сьогодні достатньо весь цикл від самого пошиву до самого упакування і відправки її вже на експорт. Тому вам оцінювати, як працюють ці люди. Це була програма «Один день». Побачимось у наступних випусках. Бувайте!